Давайте послухаємо синхрон мера Труханова. Якраз ви про нього згадували. І підемо потім на коротку рекламу, а тоді будемо продовжувати. Мы с моими коллегами из фракции «Доверяй делам» настаиваем на том, чтобы проспекту Небесной Сотни и улице Инглези были возвращены предыдущие названия. Проспект маршала Жукова и улица 25-й Чапаевской дивизии. Соответствующие письма уже направлены в городскую историко-топонимическую комиссию, а также региональное отделение Украинского института национальной памяти. Цієї історії мене найбільше дивує. Одеса завжди мала свій колорит. У них є багато власних героїв, одеситів. Вони називають ними вулиці. Навіщо маршал Жуков і ця якась дивізія Чапаєвська? Ну це ж сюрреалізм, Любомир Мельничук. Що з цим робити? Чому сюрреалізм? Стільки мені відомо, мер Одеси взагалі має російське громадянство. Ну, тобто, розумієте, я от так сижу і думаю, чи могли б ми з вами... Отут всі присутні були на Майдані. Просто собі таке уявити, що через такий короткий проміжок часу ми будемо мати такі наслідки. Я думаю, навіть в самому жахливому сні ми не могли собі таке уявити. Але ви зверніть увагу, як, наприклад, той самий мер Одеси, він ж почав чому це заявляти? Він ж до того, ще рік-півтора тому він говорив абсолютно протилежні речі, і був проспект Небесної Сотні. І було все гаразд. Розумієте, насправді є люди, зокрема мер Одеси, яким взагалі байдуже на ідеологію. Вони крали при любій владі. Свого часу їхні тати, дідусі крали при радянському режимі, прекрасно себе почували. Потім під час тотального грабунку в 90-ті роки. Зараз їм абсолютно байдуже ідеологія. Тому я думаю, що це такий перший дзвіночок. Я переконаний, що таких людей, мерів міста, місцевих політиків, оцього маргінесу, який захоче розкачувати ситуацію в Україні, щоб змобілізувати проросійський електорат, який, на жаль, але він у нас є. Я, може, зараз для когось скажу дуже дивні речі, але в нас навіть в Львові, а куди ділися ці люди, які голосували свого часу за комуністичну партію? Так, в Львові голосували. За партію регіонів, за інші промосковські партії. Куди вони? Вони нікуди не ділися. Ці люди боялися покарання, тому сиділи спокійно і чекали своєї можливості. А зараз відчули, що можна. Починають розправляти крила. Але я думаю, що ті крила українська нація їм добре підріже, як підрізала вже не один раз.